Усім привіт! Вітаю глядачів телеканалу АТР. Як у тимчасово окупованому Криму, так і в Україні всій, яка воює з російським окупантом, і в різних країнах світу, де ви нас дивитеся і звідки ви нас підтримуєте. В етері програма «Бугунь». Мене звати Айдер Муждабаєв, а сьогодні у нас в гостях вперше, це дуже велика честь для мене, пані Віолета Кіртока. Людина, яка волонтерка відома, очільниця проєкту «Народний герой України», журналістка дуже відомого видання, найпопулярніше, напевно, видання в Україні «Цензор.нет», і автор книги «Народний герой України. Історії справжніх». Я все правильно сказав? Якщо маєш щось додати, додай, будь ласка. Привіт, та все, і всі такі приємні слова. Дуже вдячна за такі характеристики. Дякую. Я ще дякую долі за те, що буквально декілька днів тому нас особисто познайомила Катерина Степанкова. Це донька Ади Миколаївни Роговцевої, відома режисерка, акторка. І ми так поспілкувалися трохи. І дивно було, що ми дійсно не знайомі. Хоча там, наприклад, я не знаю, Юру Бутусов я знаю там більше, ніж живу в Україні. Ось приємно. Я багато чув. Дякую, мені дуже приємно. Я то знаю, я слідкую, читаю. Це моя ганьба, а не ваша. Ось, що я так поводився. Ось, в першу чергу ви журналістка, правильно я кажу? Так, звичайно, так. Ось важко зараз відрізняти там журналістику від всього іншого, волонтерства, всі займаються всім. Але ти можеш порівняти свої відчуття 2014 року з відчуттями 2022 року? Ти тоді була у війні і зараз так само. Ось враження особисті твої. Це таке питання. В 2014 році було незрозуміло багато що. Не вірилося, що це відбувається з нами, хоча і зараз не віриться, що можна там Київ бомбити, що прилітають там ракети поруч в будинок твоєї подруги, що мій особистий будинок під Києвом залишився без вікон від прильотів, і там були вороги, там були росіяни. В це все не віриться дотепер. Але усвідомленість того, що відбувається, стала, звичайно, більшою. В 2014 році, насправді, я на війну потрапила випадково. В вже звільнений Слов'янськ. Це була така історія, коли тебе буквально взяли на слабо по-журналістськи. Коли просто запропонували, ти поїдеш чи тобі слабо. Там тільки була звістка, що його звільнили, волонтерська група, знайомі мені запропонували. І я геть нічого не розуміла. Тобто не перестрілки, ні блокпости, ні як виглядають там військові наші навіть на танках, ні про що з ними говорити. Я тоді взагалі навіть не уявляла, як з ними спілкуватися, що для цього може потрібна якісь там дані, щось знати. Але в першу чергу мене врятував той досвід вже спілкування з людьми, і в тому, що, звичайно, я там почала зустрічати людей, які так само встали і пішли. Тобто вони вчора були там бізнесменами, як і зараз, багато добровольців. В першу чергу це були не регулярні війська, а добровольці. І отак через людей я почала усвідомлювати. Я пам'ятаю в 2014 році свій шок абсолютний, в липні біля Слов'янська від розбитого будинку, він дуже відомий, тоді був ці знімки, така вскрита криша, яку наче консервним ножом спороли. І я стояла біля нього і думала, а якщо це зі мною, тут же жили люди, вони вибирали обої, які там видно на другому поверсі. А як би це сталося зі мною? Я пам'ятаю своє відчуття, що треба щось робити і докрикуватися, щоб це не розповзлося далі. І у мене потім для мене таким величезною якоюсь важливим селищем стало Піски під Донецьком. Піски їх, як тільки не називають. Дуже багате поселення, село, містечко, в якому поєднується все. Дуже багаті доми розбиті, розграбовані і також понівечені. І звичайні там п'ятиповерхівки,
в яких видно, що люди кинули фотографії, крупи, встали і поїхали кудись. Дитячі речі валяються, меблі стоять, отак, як стояли, кастрюлі. І оцей жах від того, що це може розповсюдитися. Мені хотілося показувати і говорити, що ми маємо все робити, щоб воно не пішло далі. Чесно кажучи, у мене ці 8 років не було такого жорсткого відчуття, що це прийде в Київ. От не було. Це вже так за півроку, коли почали всі ці поігрування мускулами наших ганебних сусідів, тоді вже з'явився цей острах великий, що це може дійсно бути по всій країні. Але все одно оця різниця того, що ворог дійсно чекав, готувався і все-таки хоче всю країну заграбастати. Оце прийшло. Але різниця в тому, що тоді я мало що розуміла, зараз я розуміла все. Да? Я розуміла, що буде так страшно в Ірпені. Тобто я, по-журналістськи, я не дивувалася тому, що там і що зараз вилазить в Лимані, в Ізюмі, оця вся правда. Бо вони такі є. Це мене не дивує, вони не люди абсолютно. Але у мене своя власна провина, що я не докричалася. Я професійно не пояснила, я щось не зробила. Я, якщо можна, як людина, яка просто цю війну описувала за 4-5 років, я хочу сказати, що провини твої тут немає, бо люди так влаштовані, будь-які люди, навіть хороші люди, що вони не хочуть думати про погане. Я просто мав свій досвід, я просто знав, хто вони раніше за більшість українців. І намагався це сказати, але не був почутий, як і багато хто. В різний спосіб намагалися. Але коли ми почули, що це відверто, люди казали, навіть керівники країни, що вони не чекали на бомбування, не чекали на ракетні обстріли. А я так замислююся, чому по Сирії вони гатили, а по нас що якийсь сентимент в них є до нас? Ні, звісно, немає. І ми зараз бачимо, що без жодного сентименту. Але я хочу запитати я теж спілкуюся, звісно, з бійцями, і всі ці роки спілкувався, але ти плотніше, ти частіше, ти буваєш в частинах, тебе знають дуже добре всі. Чим відрізняється наша армія зразку того і зразку 22-го року, сучасного зразку, і в чому, на твій погляд, головна сила Збройних сил України? В широкому сенсі, і в плані військовому, і в плані моральному, в плані якомусь іншому, на твою думку. Відрізняється, і мені дуже подобається от зараз саме відкритістю. От в 2014 році, наприклад, до десантників неможливо було потрапити. Вони самі трошки боялися журналістів. Тоді ще довгий час і добровольці в тому числі, якщо і спілкувалися з журналістами, якщо говорили щось людям, в більшості своїй перший час вони були в балаклавах, боялися показувати своє обличчя. Це не стосується людей спеціальних загонів, які правильно це робили. От я зараз також зрозуміла, як правильно є багато у нас людей, чиїх облич ми не світили, не показували. І це дуже, дуже мудро було, бо прийшов їх час для їхньої роботи. Але от саме те, що армія почала говорити і про свої проблеми, і про свої вміння. Не соромитися, говорити, що чогось не вміють або чогось не мають, і не вимагати допомоги, а просити, якщо ви можете, давайте разом, об'єднуватися. Для мене великим кроком було вперед ще рік назад, коли нарешті визнали на державному рівні державною нагородою добровольців, Да Вінчі отримав Героя України прижиттєво. Посмертно давали нагороди, але ми маємо своїх героїв ще шанувати прижиттєво. Оце в першу чергу. Це для мене також дуже важливо, щоб людина за свого життя знала, що вона дуже цінна для країни і робить щось важливе. От те, що ці зміни відбулися, те, що ми почали десь відкрито говорити про якісь погані речі, які в армії робляться, вони виносяться, звичайно, це нікому не приємно.
Але там тим, що для мене було дуже круто, я єдиний раз от їздила на війну, на позиції в складі такої великої генеральської, скажімо так, делегації. Це було якраз зразу після Нового року, 22-го, і ми їздили з Валерієм Федоровичем Залужним, з його заступником Євгеном, забула прізвище, вибачте, десантник чудовий абсолютно, Мойсюк. Вибачаюсь, Жені Мойсюком. І мені було просто подивитися якраз роботу оцих нових складу Генерального штабу, як вони поводяться і спілкуються. По-перше, вони взяли мене в таку поїздку, ну що там раніше для мене було якось неможливо, мені здається. І ці всі розмови, ці походи по окопах, селфі, які там бійці хочуть зробити, або от як ставлення, що нічого страшного, що ти там не в формі, у тебе важкий там зараз період, нормально все, ми спілкуємося, або ти тільки що прийшов зі зміни. Оцей людський дуже підхід, коли для них також вони в цьому вбачають людськість, вони спілкуються по-людськи. І саме тоді я так звернула увагу, що на Валерія Федоровича були вже літні талани, в яких зараз ходить вся армія. Він їх тестував. І для мене це було якось так можна, це нормально, це так відбувається, це можливо. Це було дуже круто, дуже, дуже цікаво. І я бачила, як армія моя, от мені дійсно комфортно знаходитися, мене чують, і я можу нормально спілкуватися на різних рівнях. Оце дуже сильно змінилося. І, звичайно, те, що з повномасштабним наступом, я так розумію, що дійшли нарешті до основи такої, коли добровольців, які залишалися ще добровольцями, у нас було небагато таких підрозділів, але дуже швидко оформили, вони всі зараз ЗСУ, і знайшли цей компроміс. Ну, тобто це дуже круто, що це сталося нарешті. Оце те, що я бачу, як змінилося. І я дуже пишаюся цим. Я більше розумію, вони більш відкриті. Наша армія, справді крута. Вона не просто крута, вона воює за весь світ, зрештою. І армія – це не лише армія, а такі люди, як ти, волонтери, медики, хто завгодно. Чи ти можеш порівняти волонтерський рух? Ми живемо в своїй бульбашці. У мене всі навколо там чимось займаються, комусь збирають, комусь відвозять, комусь купують все, що завгодно. Зараз наскільки армія залежить від волонтерського руху і наскільки покращується ситуація з забезпеченням армії? Ми ж розуміємо, що в 2014 році було там, це все на волонтерах трималося, майже все. Угу. За ці роки ми бачимо, як також рух вперед зробив всі волонтери, всі, хто залишався, всі, хто там не пішов, для кого це не було ситуативно, або об'єдналися, або перетворилися на дуже потужні організації. Там купити супутник, купити десятки дронів, потужних дронів, не простих, а які там скидують боєприпаси. Все це можливо. Це колись шуткували, що якщо попросить армія, то наші волонтери куплять що там? Підводну лодку, ядерну бомбу куплять? Ядерну бомбу. Без проблем. От мені здається, абсолютно. Тому що за ці роки, по-перше, всі зрозуміли логістику, всі чітко знають своє місце в цій ланці. І мені дуже подобається от зараз, я все частіше це чую. Спочатку мені це пару місяців назад сказав, він командир зараз 3-го БТГРу 80-ї бригади, це командир, який звільняв Харківщину, який пройшов 130 кілометрів по тилах противника, Павло Іванович Розлач, позивний «Ведмідь», він з 14-го року воює, абсолютно прекрасна людина. Він мені сказав в інтерв'ю, що ми маємо всі зрозуміти, що переможе у цій війні не ЗСУ, а переможе нація.
І от волонтерство, воно просто демонструє те, що ми всі стали нацією за ці роки, дійсно. І тому ми всі так і перемагаємо, тому що всі стали там пліч-опліч, знають своє місце, знають, хто що краще вміє. І оця потужність просто одні шиють, інші купляють, інші доставляють, воно дійсно так працює. От в цьому, в потужності, от зміни відбулися саме в потужності волонтерського руху. Так. Ну, а щодо забезпечення армії зараз, твоя думка? Звичайно, що є проблеми, не всюди встигається, але і армія ж рухається весь час. Та? Мені дуже прикро іноді чути, це от влітку якось було багато таких розмов, коли прийшли воювати на підсилення, так би мовити. Ну, давайте чесно казати, у нас багато поранених, багато вбитих, на жаль, на їхні місця має хтось приходити. І приходять, звичайно, мобілізовані люди, також там з підприємства, з звичайного життя, хтось щось вмів, хтось не вмів. Але вони приходять, і коли з'являлися відео, що нас кинули на позиції необладнані, з автоматами проти танків, це було дуже образливо, тому що я розумію, що я не можу, мабуть, таке говорити, але я це бачила і, як журналіст я можу об'єктивно це говорити, що у тебе є піхотна лопатка або просто лопата, і тобі ніхто не має викопувати окоп. Ти маєш прийти і зробити собі позицію сам. Оці нерозуміння інколи, як армія працює у звичайних людей, або там хтось там мені розказував там водія якогось в посадці, він сидить, йому не привезли і там їжу, теплу, консерви у нього були, але таке відчуття, що інколи люди чекають, коли приїде комбат, лічно з ложечки нагодує. Це також є, це людський фактор. Але те, що найсмачніше і найкращі продукти я їла в армії за останні роки, то це правда. Це от моя суб'єктивна правда. Може, мені просто дуже везе на підрозділи, вони вміють прекрасно готувати, замовляти, бо це ж процес, це логістика, яку також мають побудувати командири. Але по більшості вона є, форма є, зброя, ви бачите, да, як палили там енлавами, джавелінами, про це ж також попіклувалися, щоб з цим було. Та є дрони зараз, є старлінки. Війна зараз і бої ведуться в режимі реального часу. Просто все це виводиться на екрани, і це все також є. По умовах, війна, слухайте, ми Київ б'ють як, Львів як б'ють, ми не знаємо, як ми будемо зимувати, давайте також об'єктивно. І ми будемо тоді жалітися кому, що там не привезли під кожний будинок там дрова. На жаль, це велика війна, в якій ми маємо вижити і перемогти. І просто кожен має це розуміти і робити те, що від нього залежить. Це на мій хлопський розум, як кажуть хлопці. Який хлопський розум? Це цілком логічно. Я ще на початку війни так сказав, що ви не думайте, що ця війна вас обійде якось. Так, все одно вона тотальна. Так. Вона все одно тотальна і на тому чи іншому рівні вас вона зачепить. Я хочу запитати про твоє особисте враження. Знаєш, у мене в дитинстві було, там пограбували нашу маленьку, бідну квартирку, і це було дуже огидно мені, хлопчику. Правильно, дуже правильне слово «огидно». А в твій дім зайшли, в будинок твій, зайшли окупанти, люди... Ні, москалі не заходили, я б вмерла, навірно. Просто вибило вибуховими хвилями, і я дуже боялася цього, тому що якби вони зайшли, вони б спалили хату, будинок, в якому багато побачили б, що там є в твоєму будинку, да? На першому поверсі я залишила, я звідти їхала 24 числа о 6 ранку, коли мені позвонив друг, сказав, що зривається там в Києві, ти чуєш взагалі чи ні? І я знала, що мені треба їхати в Київ. Якось була така домовленість з бійцями, що якщо щось стається напад, то я їду в Київ і не залишаюся в селі. Але залишилися... Це так дивно, коли в 6 ранку я дивлюся і не розумію, що буде далі. Я взяла з каміна тільки збірку баби Галамаги
антологія української поезії, синю любиму книжку. Чому я саме її вхопила, не зрозуміло до цих пір, але залишилося на першому поверсі декілька зв'язок книг «Народний герой України» перша, і з автографами на першому поверсі при вході календарі за 17-й рік з портретами героїв України, і там у більшості з них ще й автографи стоять. На другому поверсі лежав пакет з прапорами українськими, підписаними народними героями якраз під час нагороджень. І все це збереглося на щастя, так? Так, все є. Це перше, що я приїхала забирати. Ну, давай, ти сама вже згадала про цей, ну, на мій погляд, найкласніший громадський проєкт із нагороди народного звання Народного Героя України. Це була заповнена тоді така певна порожнеча, так, моральна, так, напевно. І це дуже круто. І, в принципі, як ти бачиш цей проєкт, як він спрацював? Що зараз із ним? Бо, ну ти краще за мене розумієш. Хороше питання, до речі. Дякую, тому що насправді я не права тим, що я ніяк не напишу пост на цю тему на сторінці Народний Герой. Я дякую, ти мене спровокуєш, і я це зроблю десь найближчим часом. Бо треба пояснити. Я весь час пишу, що там робиться друга книга, над нею працюється, там ми виставляємо інформацію про нагородження народних героїв державними нагородами, вони справді їх отримують. Багато хто отримав Героїв України, до речі. Вони підтверджують те, що вони абсолютно заслужено, вони всі там на вагу золота, ці люди. А ми говорили також в Миколаєві, зустрічалися спеціально з головою Нагородної ради, з Вадимом Сухаревським, який зараз комбриг 59-ї бригади, який там на Херсонщині здійснює зараз наступ. Бо я мала з ним обговорити це питання, що ми робимо. Бо питання приходять подання зараз на людей, які також заслуговують народного героя. Підрозділи пишуть подання, передають, оцей рух є. І я його питала, що ми робимо, як ми робимо? Бо всі члени Нагородної ради на війні. Ніхто не може зараз навіть обговорювати, бо кожен на своїй ділянці і всі на гарячих ділянках. Тобто вони не можуть знайти там ввечері годинку, щоб почитати подання і проголосувати. Я зараз навіть не можу від них цього вимагати. Бо всі вони в боях. І Вадим також попросив, так би мовити, зробити якусь ще відстрочку. Не так, щоб прямо до перемоги він сказав, але люди отримують державні нагороди зараз. Держава дійсно відзначає людей вчасно, спокійно, системно, і це дуже добре. Тобто, коли починався Народний Герой, ця також волонтерська місія, люди бачили, що бійці не отримують заслужених нагород. Пройшов вже час, а й не було указів, вони не отримували ці нагороди. І тому виникла ця ідея, і вона так і існує до цих пір. Але зараз це є, люди отримують нагороди і отримують добре їх. І тому було зроблено, поки вирішено так, що ми ще чекаємо, можливо, більше. Я не хочу казати часу, коли там притормозиться війна. Ні, я хочу, щоб вона закінчилася нашою перемогою, і ми, наприклад, зробили нагородження в Криму, в Донецьку і в Луганську. Це було б абсолютне щастя і велике свято одночасно, і зразу була б зустріч народних героїв. Ми, до речі, регулярно плануємо і мріємо, як будемо робити таке нагородження справді на морі в Криму. От прямо у нас є така мрія. Так що я тебе вже запрошую, Ейдер. Дякую. Навіть не так запрошую, а попрошу тебе бути ведучим такої церемонії. Це було б дуже круто і дуже правильно. Так що поки у нас на паузі ми збираємо інформацію, і ми маємо зрозуміти, коли це буде доречно, щоб всі могли приїхати. Всі могли взяти участь, і щоб це була достойна церемонія, так як вона завжди і відбувається. Щоб це були люди, ті, хто буде їх представляти, щоб був зал, тобто, щоб ми забезпечили безпеку, звичайно, в цей момент, бо навіть якщо зібрати таких людей в одному місці, ти розумієш, що це зараз значить. А у нас завжди це публічно.
Ну, так і буде, зрештою. А я хочу запитати твою думку на тему, ось чому я не розумію цього. Ось такий красивий символ тризуб, там, да? Золотий тризуб. Чому досі в нас Срібний у нас. ну, Срібний. срібний, ну коротше, Так, а так, так, може так, бути і так. золотий, до речі, Да, може бути. замість зірки. Ну просто зірка це абсолютно ж радянська історія. Це не притаманно абсолютно там ну, нашому нічому, так та і в принципі замінити зірку Героя України на тризуб, золотий тризуб, наприклад, Герой України. Це було б цілком логічно, так само як там привітання слава Україні, героям слава, тощо. Щось дивнувато. Це ну я зрозумію, що там велика різниця немає. Це звання Герой України все одно Герой України, просто так це не дають. Так. Так, але це все ж таки треба нагородну систему, напевно, теж якось модернізувати. Ми ж все ж таки армія НАТО, а не Варшавського договору. От у мене була така пропозиція, мені було дуже приємно якраз от пару днів назад, коли отримав Героя України от зараз на 14 жовтня, на День Покрови, на День захисника України, отримав наш народний герой Борис Харчук, десантник, який підбив більше 10 одиниць техніки ворожої. Він втратив руку, правда, зараз він поранений важко, але, слава Богу, він живий, і він отримав нагороду. І він, виявляється, десь прочитав також мій пост, ну, і ми все одно це обговорення відбувається. Бо він приїхав там зробити фотографію, поговорити зі мною з нагородою. Ми відкриваємо, звичайно, цю дуже красиву таку папку, цей футляр, він дуже гарний. І він каже, ну чого ж зірка? Він мені сам каже. Каже, ну чого ж не замінити? Ну це ж, я не скажу, що так би було б красиве завершення проєкту. Це не може бути завершенням, це просто б нагорода зробила крок вперед. Так. І про це можна було б говорити, бо багато вже хто з бійців мені самі кажуть, тризуб має бути. Може там народний бойовий так і залишиться червоно-чорний, а державний зробити Герой України на синьо-жовтій стрічці, можливо, золотий тризуб, можливо, перебрати так само срібний тризуб. І, дійсно, ми вже це підтвердили, що всі люди, які до цього моменту отримали народного героя, вони Герої України. Так це вважається. Прийміть це за факт, тим більше я ж кажу, що серед них вже багато хто має Героїв України, або повні кавалери Богдана Хмельницького, або за мужності. Вони всі вже відзначені, волонтерки наші, які мають народного героя, як правило, всі мають княгиню Ольги, або з часом її отримують. Тобто це підтверджено вже. От просто візьми це, от як з Героєм Слава, в один якийсь момент це було просто вирішено, бо так є. І мені здається, що це також лежить на поверхні. Можливо, зараз просто немає часу, щоб цим зайнятися і там переписати якусь документацію. Розумію, що це не так нелегко, як ми з тобою поговорили, і це вирішено. Але це був би дуже логічний хід. І це було б дуже правильно в контексті зараз оцих реалій нашої величезної війни і нашої величезної перемоги. Ми маємо зректися оцих зірок, навіть, що ходить Пригожин по колонії, і у нього теж на груді, правда, у нього аж 3 висить ці зірки, але такі самі, як видають у нас за вчинки, за перемогу, так би мовити, нашим героям. Щось в цьому таке не дуже приємне. Естетичне неправильне, збій якийсь естетичний. Я думаю, він буде виправлено, зрештою. Я дивилася саме це відео, і вперше, що я побачила, навіть не його слова, а оці 3 зірки, які у нього бовтаються на грудях, і от мене воно різануло просто, бо весь час я пам'ятаю про зірку, яку видають нашим героям. Слухай, про жінок на війні. Це взагалі така тема, вона дуже змінювалася цими роками. Відставлення до жінок в 2014 році, доставлення до жінок в 2022 році. Абсолютно небо і земля. Перше. Друге, у нас є, от так я статистику бачив, найжіночніша армія світу. Тобто жінок, вона дуже великий відсоток, більше за Францію, наприклад.
Хоча, да, Не знала здавалося, цього. так, фемінізм, то сьо, а в нас здається, ну, фемінізму вже нормальна кількість така, навіть європейською перебільшую. Що таке, хто вони? Яка їхня мотивація? Хто з них, і наскільки, ну, це ж скепсис є, ну, що там жінка, що вона там може там, да? Все ж таки, ну, не в армії може, але навколо є такі думки, що нехай вона вдома була, там, туди-сюди. Ось, а як насправді це виглядає? Яка роль жінок українських в Збройних силах і інших підрозділах Сил оборони України? Я зараз сумне розповім. Сумне в тому сенсі, що для мене є такий дуже, дуже красивий приклад жінки на війні, але місяця ще немає, місяць вже є якраз, як Оля загинула. І такий я повірити не могла, бо за 6 днів до своєї загибелі вона написала мені поки везе жива. І через 6 днів вона... Це Ольга, прізвище... Оля, да, Сімонова, росіянка за походженням, народилася десь в районі, господи, гір, як вони там називаються, ну, всередині країни, це не Москва. Вона спортсменка, людина, Я читав яка... її біографію, да, вона спортсменка, вона свідомо встала на бік України в 2014 році. Свідомо, але сюди я з нею познайомилася декілька років назад в районі Мар'їнки. Я страшенно боялася навіть з нею говорити, бо це приклад мужності жінки і місця жінки на війні. Вона була навідниця бойової машини, абсолютно на рівних, спокійно, з чоловіками, і без всякого там підкреслювання там своєї там жіночої ролі. Вона просто була бійцем на цій війні. Я розумію, що це різне. Вона при цьому залишалася чудовою жінкою абсолютно. З гумором, красивою, коли треба, намальованими очима. До речі, я дуже втішена була, зараз я так трошки збиваюся, бо про Олю так болюче, що немає сил, що коли вони були на ППД у Львові, а якраз вистава Ади Миколаївни, Катіної режисери Каті Степанкової йшла у Львові також, я набрала 24-ту бригаду, Олічку в тому числі, кажу: Оля, якщо є змога, приїдьте, подивіться, це круто. І вона бачила цю виставу, були потім фотографії з Адою Миколаївною, з Ахтемом, я їх фотографувала за кулісами, і вона була в такому захваті. І вона так прекрасно розуміє ж українську мову, вона її вивчила, для неї не було ніяких проблем. І вона сама казала: Господи, хто там розмовляє, говорить, що там важко щось вивчити, чи важко перейти на українську мову. От для мене Оля це був приклад всього. От коли жінка, вона хоче захищати країну, для неї немає перепон. Вона може стати там прекрасним бійцем. Жінка на війні, це взагалі не проблема, якщо жінка знає, навіщо вона туди йде. Є різні, так само, як і з чоловіками. Хтось поки не потрапить туди, не розуміє, що він, наприклад, не може там знаходитись. З чоловіками також є така проблема. І хлопці розповідають, не всі психологічно можуть це витримати. Це можна визнати і знайти собі інше місце, що робити. Але жінка навіть та, яка, от знаєте, зараз я говорила з головним патрульним поліцейським Маріуполя, який вийшов з полону, і він розповідав, він згадував, зараз вони ж всі розповідають про їжу, бо вони не доїдали, їх не докармлювали десь спеціально, десь ні, і на Азовсталі так само у них були проблеми з їжею. І я, звичайно, також я питаю, а як це було, що у нього було найсмачніше. І він згадує якраз в тому бункері на Азовсталі жінку-повара, яка, він каже, вона готує Бог, рівень Бог. Ми чекали, коли вона раз в день вона щось варила. Каже, це завжди було неважливо, що це було найсмачніше в світі. І оцей навіть момент, якщо жінка, наприклад, вона не воює, але вона готує, наприклад, і приходять бійці з бою, але вони заходять і їдять щось, наче біля там домашньої плити, наче це біля там мами, біля жінки, біля сестри. Це дуже важливий також ефект. Це твій комфорт.
це те, що дуже важливо, про це всі говорять. Чому я так зараз трошки похвалюся, але я коли приїжджаю, завжди готую. І може, тому в мене і непогані інтерв'ю, вибачайте, знову щось із себе розхвалилася, виходять. Тому що оцей момент сидіння поруч на кухні, ну це як людина більше відкривається. А людина, коли їсть там налісники домашні, які на війні мало хто робить, таке буває, я ж кажу, бувають такі повари, то це дуже круто. Ну так само, як без медиків на війні жінок? Начебто це так просто, і це саме її місце. Ні. Жінка може бути на війні ким завгодно. Я знаю прекрасну жінку-мінометницю. Її історія є в нашій книзі. Вона науковець взагалі, вона киянка, вона могла не йти у неї. 9 років було сину, коли все почалося. Вона пішла в 14-му році. Мінометниця. Неймовірна жінка. І вона зараз в Києві також на початок повномасштабного, вона також я її набрали там командири, і ми її прилаштували в підрозділ. Вона отримала також державну нагороду, нарешті високу, за свою роботу. Жінка може бути на війні ким завгодно, як і в житті, в принципі. Абсолютно точно. Віолетта, скажи, будь ласка, а що ти можеш сказати про тих жінок, яких 108 осіб було звільнено, ну, тобто, точніше, обмінено? Що там за долі? Когось ти знаєш? Ну, як це відбувалося, якщо ти маєш інформацію? Я так дуже потрошку знаю, звичайно, про процедури. Це ніхто не розголошує. Звичайно, дуже рідко в яких розмовах, наскільки це важко йде, наскільки всі бояться кожен раз, що це зірветься. Бо, на жаль, такий у нас противник, що з ним неможливо домовлятися і до останнього чекати, що будуть виконані всі умови. Для мене особисто було, я весь цей час, так не можна сказати, що ти весь час про це пам'ятаєш, бо у нас зараз так багато інформації, про все не встигаєш пам'ятати. Але я дуже часто згадувала і верталася, я не пам'ятаю, як звуть цю жінку, яку розлучили з донькою. Коли вони виходили як цивільні, вона мала виїхати з донькою, не було причин її затримувати, але їх розлучили. І коли оця мала в автобусі залишилася одна, для мене це щось страшне. І те, що саме і не була ж відома доля, це ж потім пізніше вже стало зрозуміло, що вона в полоні, мені теж хтось сказав, що вона в Оленівці була. Хтось із тих, кого випустили. Але що жива принаймні. І те, що вона зараз повернулася цими днями, нарешті, там через 4 місяці, це щастя, що і вона жива, і донька жива, і вони зустрінуться. Оце для мене якісь, настільки болюча історія, і, у нас ніколи не можна сказати, що зараз історія з щасливим кінцем. Яке тут щастя, якщо це назавжди така травма для дівчинки, а для мами, а що вона б там пережила. Але вони будуть разом. Вона повернулася, вона жива. Це слава Богу. І, звичайно, по-моєму, я ще не спілкувалася напряму, але, по-моєму, повернули медика теж, як військовий медик, яка була в Маріупольському шпиталі. Вона сирота. Дівчинка-сирота, молоденька зовсім, їй там 25 років немає, яка допомагала пораненим, допомагала потім на Азовсталі. І вона теж є в числі тих, кого повернули. Це слава Богу, бо з нею підтримували зв'язок там родичі комбата, коли служили поруч. Війна, як я кажу, мала, всі друг друга знають відтоді. Але в неї є така родина, вже військова, і мені писали, що вона повернулася. Це велике щастя, звичайно. Так. Навіть не уявляю, як вони почуваються зараз. Неможливо, мені здається, в принципі, це уявити. Я з 14-го року, у мене, можна сказати, в подругах є жінки, які пережили різний полон. Там 3-4 дня, хтось там 2 роки, хтось більше, хтось менше. Неможливо порівняти. Це все полон, і це все назавжди. І те, що вони там переживали, це ніколи неможливо виговорити, мені здається. І ти шкірою відчуваєш, що це, але ти ніколи не зможеш це осягнути.
Так. Але слава Богу, що вони повернулися. Оці 108 наших дівчат, це звичайно, дуже добре, що вони вдома і в Україні. Е, Набагато дійсно краще стало відношення, точніше ставлення до ветеранів, до армії взагалі. Але ось така новина дивна. Я хочу, щоб ти прокоментувала, якщо ти в цій темі, а якщо ні, то просто я скажу таку інформацію, що там десь виправили законодавство якось, і зараз, якщо людина гине в складі Сил оборони України, то її сім'я отримує 15 мільйонів гривень, так? Але зробили так, що сім'ї таких самих бійців, але які не мають українського громадянства, наприклад, бійці полку Каліновського, Кастуся, цього білоруського підрозділу, і таких людей якось, Ольга, про яку ти згадала, тобто якщо але вона не була ще громадянкою України, тобто якщо... Вона була громадянкою України, вона точно була громадянкою. Ну добре, просто багато ми знаємо інших прикладів, так? Так, звичайно. Як так може бути? Яка різниця може бути, яке громадянство у людини, яка загинула за Україну, і чому не давати гроші сім'ї? Ну, якщо ця сім'я, звісно, не ворожа, там, не десь там вона, це таке теж буває, але ось існує сім'я, існують діти, існує герой, який загинув, так? І що, як це можна взагалі таке написати просто на папірці? Я щось не розумію. Ну, погоджуюся, звичайно. Я погоджуюся, але мені здається, що це навіть не може бути обговореним. Бо людина, якщо віддала своє життя за Україну, то у всіх рівні права. Да? Хтось рівний, хтось рівніший, чиясь родина не так відчуває, чи втратила не так близьку людину. Ну, мені здається, це дуже некрасиве, погане слово, воно не охоплює всієї емоції. Так не може бути. Так, абсолютно погоджуюся. І ніякими грошима ж неможливо це виміряти. Абсолютно. Але якщо вони є, якщо положені, то всім по-рівному. Ми маємо справедливість оцю навіть показувати свою, що ми так поводимося з усіма захисниками країни. Сайт Цензорнет, ви ж займаєтесь більше за всіх військовою тематикою. Я просто прошу, я надішлю тобі це повідомлення. Так, якщо можна. Я не бачила, але я би хотіла побачити, звичайно. Тим більше, що я так підвисла, трошки задумалась, бо у мене ж також є в колі родини, чиї іноземці, не будучи громадянами, тут загинули. І треба, до речі, вияснити. Бо мені здається, от у нас серед народних героїв загинув в цей вже період Ганс, він до цього був дуже важко поранений, а він одружений тут, причому одружений на рідній сестрі свого загиблого друга, там така історія. Там є донечка, вони з Львівщини, а він не зміг оформити громадянство. І треба, до речі, дізнатися, бо як так може бути? Ганс, він абсолютно не те, що наш, він один з найкращих бійців за Україну. Зараз, слухай, в лавах ЗСУ і інших підрозділів стільки воює людей з різних країн. І чим відрізняється, наприклад, американець, який має контракт від білоруса, він що, винен у тому, що він білорус? Ні, звісно. Ні, звичайно, це дуже тонка така тема, але до неї треба і тонко підійти, і дуже справедливо. Я думаю, що ви впораєтеся. Дякую, але надсилай. Слухайте, я хочу про фільм цей «Вітер зі Сходу» поговорити. Це абсолютно унікальна річ така. Я, на жаль, не бачив, я така дурна людина, в принципі, напевно, але розповідали мені. А розкажи, що зараз з цим, що це взагалі за кіно, що зараз з цим проєктом, і чому всім, хто не бачив таким дурнем, як я, варто це подивитися? Ти зараз пообіцяєш, просто даш таку обіцянку, навіть не мені, а більше нашій спільній знайомій, прекрасній Каті Степанковій, яка є режисером і фільму цього виступила, і акторка в цій ленті,
що ти подивишся це кіно. Обов'язково. Мені дуже соромно. Я навіть не знаю пояснень, не можу знайти, чому я не бачив. Просто Ну, зараз тим більше, що цей їздить Україною, і час від часу там група наша міняється, хто його представляє, але ми їздимо і показуємо його. Документальна стрічка. Я сподіваюся, що вона стане таким документальним серіалом. Є така ідея про кожний рік зробити не повноцінний, не 1,5 години там фільм, а 40 хвилин, бо є ці матеріали. «Вітер зі Сходу», він про акторів на війні і про те, як війна змінила акторів. І там, звичайно, зараз треба дознімати. 21-й рік у нас знятий, якраз є поїздки Ади Миколаївни Роговцевої на війну, Ахтема Сейтаблаєва, Світлани Орліченка, акторки театру на Лівому березі, Лялі Руснак, народної артистки України, театр Франка. А 22-й дуже потрібно, тому що Ахтем Сейтаблаєв, який також знімався в цій ленті, який 14-го року так само виступає перед військовими, трансформує війну в собі, зняв фільм «Кіборги», ну, тобто на ньому ця війна дуже сильно позначилася в творчому значенні. Він зараз сам в лавах ЗСУ. Оператор, син Каті Степанкової, Льоша Степанков, на війні, він аеророзвідник, він тільки от зараз повернувся з ротації. Чоловік Каті Степанкової, хореограф, прекрасніший Олексій Скляренко, парамедик на війні. Ну, тобто вони 8 років трансформували по творчому цю війну в собі, вони її бачили, вони відчували на своїй творчості, а зараз вони стали просто в лавах ЗСУ. Вони стали людьми, які так само захищають країну. При цьому вони приїжджають на вистави, вони все одно ще мають працювати по професії, і вони роблять це. І в них, звичайно, теж це трансформується. Партнер по сцені Ади Миколаївни Роговцевої Паша Лі загинув, на жаль, в березні в Ірпені. В перші дні. Так. Це така величезна втрата, і зараз Катя навіть не знає, чи буде йти ця вистава «Будьте як вдома», яка йшла прекрасно, чи буде вона йти без Паші. Ну, тобто, «Вітер зі Сходу», він дуже чітко показував, от що робиться в країні там з 14-го року по року, як це трансформується, як іде, як стає ширшою, як поглинає війна нас, а ми перепрацьовуємо цю війну. Ми ж всі змінилися під її впливом, так? І там багато творчого, там багато таких наче включень або фільму, який ще не знятий про війну, про біженців, ну так як бачить там Катя і її син-оператор. Вона показує Аду Миколаївну, як її сприймають на війні. Це взагалі якась неймовірна реакція людей на неї. Мати нації просто. Вона мати. Або мати Збройних сил. Так. І так, як її сприймають, чи як вона хрестить вслід машини, які їдуть на бойовий, там також це є. Чи як вона дивиться на них, чи як вони несуть її на руках і готові наносити, чи там зрізають троянди, які квітнуть там десь біля окопів, аби її потішити ще квітами, бо це ж артистка приїхала. Оце ще відношення. І наскільки це потрібно бійцям бачити цих артистів, потім ходити для багатьох із них, і це я вже бачу на власні очі, виступ артистів, приїзд туди, це вперше в житті, там не згадуючи шкільні роки, коли там примусово водили в театр. І вони після цього, коли Катя запрошує, каже, будете в Києві, ми вас чекаємо всіх на виставу, вони приходять, і видно, як для них це також крок вперед в зміні. Це реабілітація, це спілкування з артистами, похід в театр – це реабілітація своєрідна, це інше життя. Вони бачать, заради чого вони воюють також, щоб розказували і писали сучасні вірші, бо по більшості в фільмі звучить, до речі, дуже сучасний уривок із Довженка,
Ну, просто неймовірно. Там сцена прощання чоловіка і жінки на війні, які грають Катя і Ахтем. Це до таких мурах, що це неможливо. Я ще скажу, а де це кіно? Я хочу його, чи де ця вистава? Це з якої? А це уривок з Довженка, який абсолютно актуальний зараз. А більшість там творів – це сучасна українська поезія, яка настільки як нерв, от вона звучить, так відчувають. От Катя Бабкіна, поетеса чудова абсолютно, і пише вона і зараз про те, що робиться в країні. Сергій Жадан, звичайно, там інші автори. Неймовірні абсолютно вірші, які, ну от, дуже багато хто з хлопців, от вони там зайняті своїми справами. Вони чують, як читає вірш Катя Степанкова, і потім підходять до неї, дзвінки торохтушки, це дуже часто, і кажуть, а де почитати? А дайте, а хто автор? І оцей ще крок трошечки от всередині людини, от якесь перемикання. Ми ж всі друг на друга впливаємо і маємо це робити. І війна – це страшно, це кров, це біль. Але ми маємо ще показувати і давати, що за цими межами є життя, до якого ми не те, що повернемося, заради якого оця нація наша і воює, яка має бути оця культурна наша спадщина, оця культурна, я не знаю, мрія, яка і має нас тримати зараз, заради чого ми маємо перемагати. Бо все це є. Ну, і як сказала Ада Миколаївна, що вона чекає Дня перемоги, щоб всіх обійняти і всіх в Києві побачити. Ну, от якось так поєдналося все, мені важко це сказати, бо це все на рівні відчуттів дуже часто. Коли ти бачиш це кіно і чуєш ці слова, авторські, це більше відчуваєш. Але дуже важливо це показувати, і я дуже рада, що я дотична до цього фільму. Я якось так трошки дивуюся, що як це так... Мені повезло взагалі спілкуватися з цими людьми, там з Адою Миколаївною прогулюватися в тих же Пісках або там на шахті Бутівці, де вона була от минулого року в бронежилеті, в касці, де вона читала вірші і дивилася, як це виглядає, і ось скільки залишилося до Донецька. Мені просто повезло бути таким провідником між акторами і військом, і позиціями. І для мене це також важливо. Для мене це також своєрідний такий ковток повітря. Великий ковток повітря. Знаєш, коли нас Катя познайомила, одразу, здається, був такий у нас діалог, що зараз такий час, коли жоден сценарист не вигадає того, що відбувається. Тобто ми живемо фактично в історії, в пришвидшеній історії, в жанрі документального кіно живемо, так? І скажи, будь ласка, от три хвилини залишається. Тут, звісно, щось передбачити, щось прогнозувати. Це така, як би сказати, невдячна справа, але все одно ми впевнені всі, що Україна переможе. На чому базується твоє особисте, з твоїм досвідом, з твоїм поглядом на життя? З твоїми знайомствами в армії, не в армії. На чому базується, власне, твоя впевненість в перемозі? І якщо ти уявляєш, як вона відбуватиметься, теж кажи. Що хочеш, кажи, до речі, але 3 хвилини. Це дух нації. Оце зрозуміло було, що ми вже перемогли. Мені... В перших числах березня в Києві, коли було ще дуже страшно і незрозуміло, коли тут танки їздили Житомирською трасою, що неможливо уявити собі колись було, я все одно розуміла, що ми духом вже перемогли, бо повстали, бо не допустили ні в столицю, ні в інші, ні в Харків, ні в Одесу. І встали всі люди, хто тільки міг, артисти, вчителі, водії, от всі пішли в тероборону, пішли на блокпости, коктейлі Молотова розливали підлітки, і готові були їх кидати, і готові лягати під танки. І багато хто ліг, багато хто загинув саме так, зупиняючи колони.
Оце було зрозуміло. І це було зрозуміло, що це відчувають за кордоном. Багато ж друзів за кордоном, багато там однокласниці мої, подружки, мій брат по батькові та в Молдові, він чуть ли не кожного дня дзвонив і казав, ви вже перемогли, це відчувається. Оця наша сила нації, вона відчувається. І просто це ще раз підтверджує, в 2014 році мені, це одна з перших моїх зустрічей була, це був доброволець, який загинув тоді в 2014 році, комбат 11-го батальйону з позивним «Батя», він мені тоді сказав, ми вже перемогли. Ну і як маршал сказав, я не можу не подитожити цієї прекрасної фрази, ми вже перемогли, нам тільки залишилося їх всіх спалити, і ми їх спалимо. І повернемося в свої межі і в свій Крим. Немає чого додати ані до маршала, ані до тебе, до того, що ти сказала. Дуже вдячний долі за наше знайомство. Так, мені дуже приємно. Певен, що колись ми ці розмови всі згадуватимемо. І людей будемо згадувати всіх. Нікого не треба забувати, ані тих, хто винен у цьому, що відбувається, ані тим більше тих, хто воює і наближає перемогу над всесвітнім таким злом. Дякую тобі дуже. Дякую. Це мені було дуже приємно. вперше, а не востаннє, я надіюся, на телеканалі АТR. Я дуже вдячний нашим глядачам, які не лише дивляться, а й підтримують наш телеканал у важкі такі часи. Але, зрештою, російський рейх буде зруйновано. Це абсолютно точно. До нових зустрічей. Дивіться АТR далі.